Забиті накрізь двері ліфтів, під ногами бите скло та обвалена штукатурка. У помешканнях безлад, розтрощені меблі, вибиті шибки, розбита плитка та долівка, що піднялася або провалилася від вибуху. Вхідні двері у деяких квартирах взагалі відірвані та понівечені, валяються на підлозі або стоять притулені до стіни. Саме так зараз виглядає зсередини будинок по вулиці Слинька. Потрапити до своєї квартири мешканці можуть тільки у супроводі МНСника, але спочатку треба записатися у чергу. Якщо вчора люди, налякані можливістю обвалу будинку, хапали найнеобхідніше – документи та теплий одяг, то сьогодні вже на винос йдуть речі більш об'ємні – телевізори, холодильники та меблі, що не постраждали від вибуху. Непокоїться і про більш тендітні речі. Цвітів жалко, цвіти в кімнаті стоять. Боїмося, що якщо до мороза не включать отоплення, і палити невозможно. Все погибне, жалко. Цвітів 20 горшків. Звикнути до того, що вони втратили свій дім, людям нелегко, розповідає Ельвіра Удовіченко. Зараз її разом із 5 родичами оселили у готелі. Каже, умови прийнятні, та отречі дівати нікуди. І хоча перший шок минув, повернутися до звичного життя не виходить. От і донька ще лише неділі через дві повернеться до школи. У нас всі учебники, тетраді, все вдома. Ми ще не забрали. Все завалено, нужно ще искати все. Ну, надіюсь, через неділю, можливо, через дві пойде в школу. Чай, валеріана та розмови. Співробітники МНС продовжують працювати та підтримувати постраждалих психологічно. Істерики та коливання тиску траплялися у перший день, який був найважчим. Однак і сьогодні не обійшлося без допомоги медиків. Погано стало літньому чоловіку, який прийшов до будинку по свої речі. Вони сюди повертаються, забирають речі, от обратно все вспоминають і начинают переживать за это, как же там все, как что будет дальше. Мы пытаемся как-то их успокоить, помочь понять, что надо жить дальше, адаптироваться к новым условиям. А поки постраждалі опікуються своїм майном, будівельники почали укріплювати аварійний кут за допомогою металевих балок, щоб не допустити його обвалу. Посприяти скорішому поверненню мешканців додому пообіцяв і прем'єр Микола Азаро, який завітав до Харкова із візитом. Звісно, і правительство, руководство Харківської області зробить все можливе, щоб люди якомога швидше, ми ставимо задачу до кінця року, повернулися в отремонтированный дом и в отремонтированную квартиру. Расходы, естественно, мы берем на себе. Не дивлячись на пережитий жах, питання, чи повертатися до будинку, коли його відремонтують, для більшості мешканців не стоїть. От тільки люди хвилюються щодо якості реконструкції. Оксана Чепуренко, Аркадій Шовський, агентство телевидения новости.